І зараз до вашої уваги свіжі новини від інформаційних служб ICTV та СТБ. У Києві не припиняється рятувальна операція. У багатоповерхівці в Голосіївському районі, де вже дістали тіла 4 загиблих. Також у столиці 35 людей постраждало. Більшість саме в цьому будинку, повідомив мер Віталій Кличко. Повітряна тривога в Києві та області тривала майже 3 години. Російська армія запустила ракети з різних напрямків у кілька хвиль. ППО знищила на підльоті до столиці та над Києвом приблизно 20 ворожих ракет. Уламки однієї з них влучили у багатоповерхівку. Там нині перебуває наш кореспондент Костянтин Мельників. Костянтине, розкажи, яка нова інформація в тебе є на цю годину? Вітаю ще раз, Петре. Ну, як ти вже і сказав, рятувальна операція у столиці досі триває. Кількість жертв за останню годину не змінилася. 4 людини загинуло, 35 дістали поранення. Нагадаю, що з самого ранку уламки збитої російської повітряної цілі влучили в багатоквартирний будинок у спальному районі Теремки. І надзвичайникам вже вдалося загасити пожежу, що виникла внаслідок влучання. З будинку вдалося евакуювати понад півсотні мешканців, а поки пошуки тривають, біля будинку очікують люди. Досі очікують, і вони чекають, що рятувальники скажуть, що їхніх рідних вдалося дістати і дістати живими. Прошу послухати. Тата дійшли, мама ще не дійшли. Мама ще під завалами може бути? Так. Я ж додам, що приліт стався близько 7:30 ранку. На цей момент тривога тривала вже 1.5 години, тож частина мешканців таки спустилась з верхніх поверхів. Хтось з них пішов в укриття, хтось встиг виїхати на роботу. Тож, ймовірно, жертв могло бути в рази більше. На місці побував і міський голова Віталій Кличко. Він пообіцяв допомогти людям з матеріалами, аби там, де це можливо, можна було заклеїти вікна плівкою. Прошу пряму мову. Поряд знаходиться дитяча школа в спортзалі якої зараз надаються тимчасове приміщення для тих, хто потребує, тому що на вулиці достатньо холодно. І ми будемо робити все для того, щоб максимально швидко зараз надати плівку, USB. Наразі на місці влучання досі залишаються усі екстрені служби. За потреби вони надають допомогу постраждалим. Також додам, що недалеко звідси ще уламки поцілили на територію одного з місцевих СТО. Там пошкоджено або вигоріло близько 40 автомобілів. Також зникло електропостачання та пошкоджено тепломагістраль на лівому березі столиці. Ми ж залишаємось на місці, будемо стежити за інформацією надалі. Тож, Петре, тобі слово. Дякую, Костянтине. Це був Костянтин Мельников, який працює в Голосіївському районі столиці, де уламки збитої ракети поцілили в багатоповерхівку. І щонайменше 3 людей поранені внаслідок ворожої ракетної атаки і на Київщині. Як повідомляє обласна влада, влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури немає, але уламки збитого ворожого залізяча впали у 8 населених пунктах Бучанського та Фастівського районів. За попередньою інформацією, пошкоджені 14 приватних та 2 багатоквартирні будинки, господарчі споруди, паркінг та кілька легкових автівок. В закладі освіти частково повилітали вікна та посічені двері. Отже, вранці путінські окупанти здійснили масовану комбіновану атаку не лише на Київ, Київщину, а й на Миколаївську область. Спочатку запустили шахеди, потім крилаті ракети, було влучання у приватний сектор Миколаєва. Ракета впала просто між будинками. Тяжких травм зазнав чоловік, який згодом помер. І з нами на зв'язку наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна. Луїзо, вітаю. Отже, яка є інформація нова на зараз? Вітаю, Петре. Зараз у нас лунає сигнал повітряної тривоги. У Миколаївській області оголосили про небезпеку. В нас зараз чуєте сирену. Петре, ми зараз знаходимося саме у тому приватному секторі, куди вранці влучила російська ракета. Сили оборони Півдня вже визначили її тип. Це була Х-22. Внаслідок влучання ось просто поміж будинками утворилася ось така величезна вирва. Тут під землею прокладені ще й комунікації газогону, які теж пошкоджені. Вибуховою хвилею довкола пошкоджені понад 30 будинків. Був також тяжко травмований мешканець цього приватного сектору, 75-річний чоловік. Його змінно-вибуховими травмами забрали до лікарні, та вже невдовзі він помер у реанімації. Мені 6 утра бахнуло і все. Ми всі ж почали вилазити, ніхто не може зрозуміти, що случилось.
И повыходили на улицу по соседям, где дома развалены, давай же людей искать. Его, да, вынесли на улицу, скорая подъехала, забрала. Він був деблокований і виведений на повітря нашими рятувальниками та переданий до карети швидкої медичної допомоги. Але, на жаль, від отриманих травм в лікувальному закладі він помер. Навколишні будинки зруйновані або сильно пошкоджені. Ця та прилеглі вулиці буквально встелені будівельним сміттям. Через пошкодження газогону газ нині тут перекрили. Люди і досі перебувають у шоковому стані. Наразі відомо про двох постраждалих, яких доправили до лікарні. Тим, хто потребує психологічної та медичної допомоги, тут її готові надати. Прибыв на место, увидели массовые повреждения жилых домов. Было несколько пострадавших с менее значительными травмами. Им была оказана помощь. На місці російської атаки рятувальники розбирають завали, а відповідні служби фіксують збитки. У міськраді повідомили, що готові надати прихисток усім, хто зараз втратив житло. Ось така інформація в мене на зараз. Петре. Дякую вам, Луїзо. Будьте обережні, оскільки повітряна тривога. Це була наша кореспондентка Луїза Єрьоміна з наслідками ранкової комбінової атаки по Миколаєву. О 6-й ранку росіяни обстріляли ракетами С-300 Харків. Були зафіксовані влучання у Слобідському районі. Пошкоджені будівлі цивільних підприємств. Також постраждали троє працівників. Одного з них – це жінка та двоє чоловіків. Потерпілим надана допомога на місці. У Дрогобичі на Львівщині російська ракета також влучила в промисловий об'єкт. Як повідомив голова місцевої військової адміністрації Максим Козицький, пошкоджені сміттєвоз та дах площею 500 квадратних метрів. Рятувальники вже загасили пожеж. Дякую величезне Державній службі надзвичайних ситуацій, екстреним службам за те, що гасимо пожежу і ліквідовуємо наслідки. На даний момент немає даних про потерпілих чи загинувших. Також одна з ракет була збита над Стрийським районом. Величезне дякую нашій протиповітряній обороні. Тримаємося, перемога буде за нами. Максим Козицький додав, що уламки нерозірваної ракети у Стрийському районі впали в полі, що за 400 метрів від житлових будинків. На місце виїхали вибухотехніки. А на Дніпропетровщині внаслідок нічної ворожої атаки потрощено майже всю техніку комунального підприємства у Новомосковську. За даними обласної влади, ворожі безпілотники атакували підприємство, яке займається благоустроєм міста. Пошкоджені трактори, ескаватори, багатофункціональні машини, самоскид. Тепер прибирати вулиці чи розчищати сніг у місті практично нічим, лише місцева влада. Вранці гучно було і на Павлоградщині. Обласна військова адміністрація повідомляє про прильоти по інфраструктурному об'єкту. Минулося без загиблих та травмованих. 44 ракети та 20 безпілотників випустили по Україні російські війська від початку доби. Під ворожий удар потрапили 6 регіонів. Як повідомляє командування повітряних сил, ніч окупанти використали для дронової атаки, а вже вдосвіта в бік українських міст та селищ полетіли крилаті, балістичні та зенітні керовані ракети. Для масованої комбінованої атаки російська армія задіяла 10 літаків стратегічної авіації Ту-95, бомбардувальники Ту-22, Чорноморський флот, а також ракетні комплекси С-300 та «Іскандер-М». Нашими зенітними ракетними військами, винищувальною авіацією, мобільними вогневими групами та засобами радіоелектронної боротьби знищено 44 ворожі цілі. Захисники українського неба збили 29 крилатих ракет, зокрема 3 калібри та 15 ударних безпілотників. За розрахунками видання «Економічна правда», ранкова атака коштувала Росії 423 мільйона доларів. Через ракетний обстріл території України Польща піднімала у повітря власні та американські винищувачі F-16. Одна з ракет з боку Львівщини рухалася в бік польського кордону, утім потім змінила курс. Як повідомило у Твіттері оперативне командування Збройних сил Польщі, було активізовано протокол захисту власного повітряного простору. Спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана з нанесенням ракетних ударів по території України. Розпочато всі необхідні дії для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі. Оперативне командування постійно моніторить ситуацію. Задіяна польська та союзницька авіація може спричинити підвищений рівень шуму, особливо в південно-східній частині країни.
Це вже не перший подібний випадок. Упродовж останніх кількох тижнів у Польщі кілька разів піднімали у повітря власну та союзницьку військову авіацію. Зокрема, дві пари польських та американських винищувачів F-16, які патрулювали повітряний простір східної частини країни. А 29 грудня під час наймасштабнішого в минулому році ракетного обстрілу України одна з російських ракет порушила повітряний простір Польщі, залетівши вглиб країни на 40 кілометрів. Після цього вона розвернулася та полетіла назад в Україну. З укриття одразу в Раду. Високий представник ЄС питань зовнішньої політики і безпеки Жозеп Борель, як і чимало киян, почав свій ранок у столичному укритті, про що написав у соцмережі. А як тривога закінчилася, дипломат виступив у Верховній Раді. Це вже четвертий візит Бореля до України від початку Великої війни. Цього разу він прибув для обговорення українських реформ на шляху до ЄС, а також військової та фінансової підтримки Євросоюзу. Ось як він вранці з бомбосховища прокоментував чергову російську атаку. Починаємо свій ранок в укритті, коли у Києві лунає повітряна тривога. Це щоденна реальність хороброго українського народу, відколи Росія розпочала протиправну агресію. Напередодні у Степногірську Запорізької області окупанти вбили 69-річну жінку. Вона саме перебувала на власному подвір'ї, коли туди влучив ворожий снаряд. Минулої доби по 19 містах і селах Запорізької області зафіксовано 179 ударів. Гатили путінські терористи з артилерії, скидали бомби з авіації та запустили понад півсотню безпілотників по прифронтових містах та селах. У 17 років пішов добровольцем на фронт під час АТО, у 19 – на контракт, а у 23 мобілізувався до війська з початком повномасштабної війни. Нині 25-річний військовослужбовець Збройних сил України Михайло фактично усе своє доросле життя захищає Україну. Та кілька днів тому боєць отримав тяжке поранення під Кліщіївкою, підірвався на ворожій міні. Із великою втратою крові і без лівої гомілки Михайла евакуювали до однієї з лікарень Дніпра, де повернули його до життя. А ну, зілить, можеш повністю? Вигнуть. Ну, отак все те нормально. Все те дуже добре. Так, да. Все нормально. Все те дуже добре. Включіть вам. З вакуумним апаратом для швидшого загоєння ран на нозі військовослужбовець ЗСУ Михайло розповідає, як ще у 17 років у складі одного з добробатів пішов воювати. 17 років, коротше, ми вже були в Пєцках. Почали зачищати там, скажем так, здание, побратим мой его разорвало, в общем, получила первую контузию тогда. Михайло жив у містечку на Донеччині. У 19 років підписав контракт, служив 3 роки. Потім перебрався до Дніпра, отримав фах шахтаря і одружився. Та з початком повномасштабної війни знову пішов воювати. Получилось так, що я попав в ту ж роту, з якої буквально демільнувся. 27 февраля, получається, 22-го року ми вже, получається, були в Ахтирці, це Сумська область. Після неї ми поїхали на Харківську область, на границю. Тоді на Харківщині Михайло отримав чергове поранення. Осколочне, там у мене 4 осколка було. А голова, плечо, п'ята точка і ікра. Та службу чоловік продовжив. Був у Бахмуті та Часовому Яру, а на останній позиції у Кліщіївці дістав найтяжче ураження. Тільки почали буквально ходити метрів 30, коротше, я вроді смотрю, ну, воронка, думаю, якщо воронка, типу, там, значить, типу, не должно бути типу, нічого. Я тільки туди ногою, коротше, а там, походу, міна була. У Михайла була поранена ліва нога, та тут ще й розпочався обстріл. Міни, як би, почали падати так рядышком метрів 30, коротше, 82-й, 120-й. Я розумів, що зараз, якщо пряма прилетить, то все, ну, думаю, ну, блін, у мене жена, як би, думаю, ждет, поэтому треба боротися за свою життя. Боєць зумів накласти собі турнікет та відповзти подалі. На допомогу прибігли побратими. Мене тащили в якусь яму. Я там просидів полчаса, сам себе там ще перебінтував, короче, скажем так, стопу собі к ноги прив'язав, тому що, ну, вона мотилялась там на кожі буквально. Евакуювати Михайла вдалося за кілька годин. Він каже, опритомнів уже у реанімації однієї з лікарень Дніпра. Вкрай важкому стані. 3 літри крові не було. Гемоглобін низький. З ноги осталось тільки куски шкіри. Йому зробили реампутацію. Наші лікарі сформували все, щоб можна було посадити протез. У Михайла
Михайла діагностували ще й контузію і важкий струс мозку. Та після кількох днів у лікарні він почувається краще. Найближчим часом його відправлять на подальше лікування. Михайло каже, надалі бачить себе на інструкторській роботі. Та поки що хоче одного. Одужать, стати на костелі і, не знаю, піти в кафежину сходити. Софія Богуцька, Ярослав Шейко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Такі новини на цю мить. Наступний випуск уже за 15 хвилин. А далі розмовна студія. Вадим Карпяк продовжить. Вадиме, будь ласка. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.